такі дні, коли є відносна тиша, наші військові посилюють пильність, адже знають, що неодмінно будуть провокації зі сторони противника. Періодично стріляли, але спокоїмо парочку раз, але на удивлення більш-менш, да, безшумно. Українські військові запевняють, зараз про російських найманців триває чергова ротація частини регулярної армії РФ. На мою думку, там з російської армії офіцерський состав. Весь. Ну, може, деякі кілька на обкатку вони завозять туди бойців простих. А так, ну, в більшості своєму, да, це регулярна армія, я вважаю. Тип, як вони воюють, сама тактика ведення їхнього бою. Простий чоловік, який тільки взяв оружие, він не може, ну, так вести бой, як вони ведуть його зараз. Тобто на це потрібно час якесь. Зі слів військовослужбовця на позивний «Ахтунг», вони завжди прислуховуються до звуків, адже ворог часто використовує безпілотники. У них залітають два безпілотники. Один, я так зрозумів, як відволікаючий маневр працює, а другий в це час вичисляє наше місцезнаходження і скидає воги на нас. Ахтунг родом з Тернопільської області, але проживав у Москві. У 2014 році повернувся до України і став на захист батьківщини. Спочатку добровольцем, а згодом підписав контракт із Збройними силами України. Ну, во-первых, тому що це моя родина, це раз. Во-вторых, в Москві почалося сильне ущемлення українців, мусора делали рейди, і вони ловили, ну, от буквально у тебе є український паспорт, все, тебе забирали, а там далі вже все по накатаній. Хоча наразі і тиша, та все ж по нашим захисникам, що боронять Приазовський напрямок, незаконні збройні формування продовжують гатити з великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Вони розуміють, як, де, коли потрібно стріляти. Вони розуміють, де, яке направлення спокійне, где расслабляется этот військовослужбовец, ходы просто, так сказать, не пригинаясь, не быстро, и не пытается его подловить. То есть тот или иной наблюдатель, он просто сидит и высматривает. Увидел это крыльцо, полтора буквально месяца или месяц спокойствия дали на этом направлении, військовослужбовец расслабился, не дай бог, и его пытается подловить. Это очень крепкая тактика на самом-то деле.